мене звати Віталій Ляска. Традиційно говоримо про минуле і сучасне. І сьогодні із нами Руслан Сіромський, кандидат історичних наук і співробітник Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Руслане, доброго дня. Чи чутно мене? Добрий день, так, Віталію, чутно. Добрий день всіх, вітаю, слава Україні. Маємо дуже цікаву ситуацію, бо розуміємо, що російська пропаганда, вона працює не лише на терені Росії чи на терені Східної Європи, так, але і російська пропаганда, і російська агентура, вона проникла глибоко, глибоко усі верстви, я не побоюсь сказати, цього західного суспільства. І, відповідно, ми можемо сьогодні пошукати паралелі до того, як працює пропаганда зараз, і не тільки пропаганда, але й агентура, так, розвідка, і не тільки розвідка, і як було колись. Пан Руслан є спеціалістом з історії Української Канади, так, другої половини ХХ століття, але і також цікавиться тим, як КДБ проникало в українську діаспору після Другої світової війни. І тому відразу, напевно, таке запитання, пане Руслане, а чим українська діаспора так зацікавила КДБ після того, вже якби начебто закінчилася Друга світова війна? Все окей, все гаразд, але водночас чи спала радянська розвідка, чи ні? Дякую за запитання, Віталія. Передовсім потрібно сказати, що коли у 1954 році був утворений Комітет державної безпеки, то спектр його діяльності насправді визначений був достатньо широкий. Починаючи від контролю за суспільством всередині держави, всередині Радянського Союзу, і до того, щоб протистояти зовнішнім впливам. Оскільки поза межами Радянського Союзу проживало багато українців, вихідців з країн Балтії, то, відповідно, радянська сторона, КДБ, розглядали їх як потенційно такий ворожий елемент. Хоча, зрештою, всю імміграцію вони поділяли на три такі когорти більші. Це, власне, лояльні до Радянського Союзу, так звані прогресисти. Це ліві організації, які існували в західних країнах. Друга більша група – це так звані нейтральні. Це з якими потрібно було працювати, щоб переконати, що Радянський Союз – союзник. От, звабити на свій бік. І третя група, власне, супроти якої були спрямовані основні операції КДБ, це так звані націоналісти. Звісно, що під цей термін потрапляли всі ті, хто займав антирадянську позицію. Ось, і, власне, ці три групи населення цікавили КДБ з різною мірою зацікавлення. Ось, і, відповідно, Комітет державної безпеки працював з тими людьми. А якщо говорити про цю складову, здається, би дуже дивно, так? Але для західного суспільства складова, яка включала в собі радянофілів, тих людей, які симпатизували Радянському Союзу. Наскільки їх було багато, і наскільки їх було багато серед української діаспори? Дякую. Ну, залежно, про який час ми говоримо. Якщо ми говоримо відразу про період після Другої світової війни, то там вже починаються такі процеси розчарування. Хоча ще міжвоєнний час, міжвоєнний період, симпатики Радянського Союзу, причому були такі ідейні, так би мовити, симпатики, їх було достатньо багато. От приклад такий наведу вам. Трудова імміграція із західноукраїнських земель, міжвоєнний період. В першу чергу люди їхали пошукати роботи. Нестача землі, безземелля, їхали в пошуку роботи, з'являються вони в Сполучених Штатах Америки чи в Канаді і стикаються з тим, що роботи немає. Відповідно, оці речі потім радянська пропаганда буде використовувати, мовляв, от ви поїхали і тому подібне, і що? Відповідно, на таких речах спекулювали. Були організації лівого спрямування, значною мірою контрольовані радянською стороною, фінансовані радянською стороною, однак їм не дуже просто жилося. Після Другої світової війни, якщо говоримо про їхній вплив на суспільну думку великих держав, чи США, чи Канади, чи Франції, це були маргіналізовані елементи, і вплив їхній був невеликий, але їх підживлювали постійно, з ними працювали, і вони виконували свої функції, дуже важливі, в тому числі
донесення певних пропагандистських меседжів. Це раз. І друге – це поборювання тих, кого називали антирадянськими елементами. Ось. Тобто після Другої світової війни вплив потрошки тих лівих організацій згасає. Хоча так відразу, в роки Другої світової війни, правильно ж, Радянський Союз, США, Канада, Британія – союзники по антигітлерівської коаліції. Тобто вони були, так би мовити, на коні. Але зважаючи на низку скандалів, зокрема, можна згадати справу Ігоря Гозенка 1945 року, коли шифрувальщик, офіцер ГРУ, лейтенант ГРУ, головного розвідного управління Радянського Союзу, здався канадійській поліції і прихопив з собою дуже цікаві документи, де йшлося про співпрацю комуністів Канади, Сполучених Штатів Америки, і також європейських країн, Швейцарії, інших із Москвою і фінансування з боку Москви. І після тих скандалів, зрозуміло, суспільна вага, вплив лівих політичних організацій, прорадянських, радянофільських, падає потроху. І в 60-ті роки, по суті, маємо певну таку навіть кризу цих лівих організацій, які опинилися на роздоріжжі. Тут, з одного боку, вони залишаються на тій попередній хвилі, а в 53-му році помирає Сталін, 56-й рік Хрущов розвінчує культ особи Сталіна, тобто не все ніби так воно гладко в самому Радянському Союзі, а їх далі готують, як вони мають працювати, по суті, сталінськими методами. Все було дуже неоднозначно і залежно, про який період ми говоримо. А коли ми говоримо про період відразу після Другої світової війни, зрозуміло, що війна – це є біженці, війна – це є іммігранти, війна – це є втікачі від того чи іншого режиму. Так? І ми собі завжди розуміємо, що після Другої світової війни в Центральній Європі, в Західній Європі опинилася велика кількість українців, які геть не хотіли повертатися до Радянського Союзу. От відразу після війни, як з ними була справа, і чи Радянський Союз хотів на силу місць затягнути їх до своїх державних обшарів? Безумовно, Радянський Союз хотів повернути всіх. Причому не тільки тих, хто станом на 1 вересня 1939 року жив у кордонах Радянського Союзу. Так званими співвітчизниками називались і ті, хто жив у міжвоєнній Польщі, міжвоєнній Румунії, чи міжвоєнній Чехословаччині, пізніше Угорщині, тобто українці із західної частини. Ось. Але на них не поширювалася програма репатріації, повернення додому. Ось. Відповідно, в першу чергу вдалося Радянському Союзу повернути остарбайтерів. Ті, хто були силоміць вивезені на роботу до Третього Райху, вдалося повернути військовополонених. А ось тих, хто з політичних міркувань покинув Радянський Союз, і, звісно, не хотіли повертатися. Адже їх, зрозуміло, що чекала і фільтрація, і покарання. А покарання могло бути дуже різноманітне навіть за найменші провини. В тому числі це стосувалося військовополонених. І так склалося, що станом на 1947-48 рік близько 200-220 тисяч українців ніяк не хотіли повертатись до Радянського Союзу. І це створило певні клопоти для західних країн, які не розуміли, чому ви не хочете додому. Це щось не так. Ну, тут цікаво, знову ж таки, ми маємо велику розуміння те, що серед цієї когорти тих, хто не хотів повертатися, були політичні люди, так, люди, які орієнтувалися, ну, мали свої політичні орієнтири, так, яким не зовсім подобався Радянський Союз. І це зрозуміло, бо вони пізнали Радянський Союз. А як було з тими, які з цієї частини діаспори, яка ніколи Радянського Союзу не бачила, та яка була з одного боку замилована українізацією 10-х років, а потім така, скажімо так, знищена ідеальний образ Союзу Голодомором 32-33 років. Як з ними можна було Радянському Союзу працювати? Бо, ну, умовно кажучи, живе собі в Канаді якийсь там пан, так, який там живе вже 20-30 років, і тут, так, Радянський Союз
через когось до нього звертається. Як це відбувався цей процес? Бо мені трішки це видається певною мірою неймовірно. Дякую. Ну, от, власне, моє попереднє питання завершило на тому, що чимало людей, чимало українців не хотіли повертатись до Радянського Союзу. І починається активна еміграція в треті, так би мовити, країни із Західної Європи, де були, власне, табори для переміщених осіб. І ось, власне, ця повоєнна еміграція, представники цієї повоєнної еміграції, коли з'являються там Франції, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великої Британії, чи, по суті, відкривають очі тим попереднім переселенцям, представникам трудової еміграції, що справді твориться в Радянському Союзі. І що є пропаганда радянська, так, а є реалії. Ось, і, власне, оця повоєнна еміграція, третя хвиля еміграції української відіграла велику роль в тому, щоб українці, так би мовити, значна частина українців позбулися того радянофільства. Ось. А Радянський Союз дуже активно працював, були створені комітети, контрольовані тодішнім МДБ, з повернення співвітчизників. І, правда, до середини 50-х років вже ніхто не хотів повертатися. Були ще випадки, що впродовж 1955-го, навіть до 60-го років поверталися українці, ті, хто в міжвоєнний період покинув українські землі. Ось. Але це були одиниці. Звичайно, їм малювали ледь не рай, який відбувається в Радянському Союзі, що їх зустрінуть, їх поселять. Але проблеми починалися вже на початках. Справді, таких обдурених, по суті, радянською пропагандою кілька тисяч українців були, які повернулися до Радянського Союзу. А проблеми почалися з того, що їх почали поселяти не там, де вони хотіли. Умовно кажучи, людина хотіла поселитись на Закарпатті, були такі випадки, так, і сказали, ні, на Закарпатті не можна, можна поселитися на Донбасі, наприклад. Потім почали виникати проблеми із працевлаштуванням, почали виникати проблеми з стеженням. Фіксуємо багато випадків про те, що люди говорять, що за ними стежать, фіксують їхні розмови і таке інше. І буквально за декілька років оті обдурені українці, які раз виїхали за кордон, вони з'являються в посольство певної країни, починають просити можливості вдруге емігрувати, повернутися додому, тому що частина з них вже були громадянами або проходили процедуру отримання громадянства західних країн. Але їх вже повернути було практично нереально. Буквально одиниці до 70-х років зуміли повернутися на Захід, так би мовити, вирватися з тих обіймів Радянського Союзу. Тут дуже цікаво також те, ну, бо насправді ми маємо справу з цими поверненцями, так, які були зачаровані радянською пропагандою. Чимало і навіть з Парагваю поверталися на Волинь, і Словаччини, так, оці русини-українці також намагалися себе там знайти на Волині. І всі були розчаровані. Знову ж таки, українська діаспора, так, як доволі такий щільний компонент в політичному, національному сенсі. Очевидно, що вона не могла, скажімо так, не викликати уваги КДБ. І оце питання розкладання української діаспори. Як можна було українську діаспору тоді розкласти в США і Канаді? Дякую. Ну, от, сам термін цікаві розкладання, навіть в так званому розвідувальному словнику радянського, контррозвідувальному словнику Радянського Союзу є окрема стаття, що таке розкладання. І розкладання КДБ, зокрема, вбачав в тому, що це, по суті, операції. Операції спрямовані на те, щоб підірвати єдність діаспори, так? Ось створити умови для того, щоб вони пересварилися самі з собою і, по суті, нейтралізувати їхню діяльність. І початком таких активних дій по розкладанню, напевно, доцільно вважати початок 1960 року. Можемо відштовхуватися від листа, спеціального листа від 6 лютого 60-го року заступника голови КДБ тодішнього ОРСР, полковника Бориса Шульженка,
Він розсилає листи очільникам КДБ обласним, і де викладає, по суті, таку програму, як потрібно діяти, починаючи від того, коли приїжджають туристи українського походження. Так, їх було ще небагато, але вони були, тому що період хрущовської відлоги почали вже відкривати трошки цей занавіс, занавісо залізно. Ось і окремі туристи потрапляють в ОРСР. Тобто, починаючи з того, як працювати з тими туристами, і закінчуючи тим, як просувати пропагандистські матеріали на захід, на закордон. Розкладання – це був цілий комплекс заходів. Ну, в радянському лексиконі, в лексиконі КДБ ще було таке поняття «активні заходи». І якраз в межах тих активних заходів передбачалося з одного боку публічні заходи, це через засоби масової інформації, зокрема, і були таємні заходи, оперативно-агентурні. Це вкидання, так би мовити, потрібної інформації, це дискредитація окремих очільників діаспори. Ну, наприклад, хтось аморально поводиться, хтось вкрав гроші з казни і тому подібне. Очевидно, що це могла бути просто дурня, брехня, але КДБ на це ніколи не зважав. Інформацію кидали, ви там чуптеся, розбирайтеся, з'ясовуйте, хто правий, хто не правий. Тобто це такі активні заходи, такі дві форми активних заходів в межах розкладання. Ну і розкладання було спрямоване в першу чергу на те, щоб українці не були єдиними. Це було основне. Причому це не є особливість, тому що подібні речі робилися відносно, наприклад, балтійських народів. Ось, латвійців, литовців, естонців. Тобто, щоб не були єдиними, другий момент, не менш важливий, щоб відволікти їхню увагу, так би мовити, від ситуації в Радянському Союзі. Чому вони мають критикувати Радянський Союз, займатися антирадянськими різними демонстраціями, звертатися в ООН, до урядів своїх держав? Ми маємо зробити так, умовно кажучи, КДБ має зробити так, щоб вони були зайняті чимось іншим. Гризнею поміж себе або вирішенням інших взагалі питань. А тут наскільки важливо, чи КДБ, ну, реально оцінює ситуацію? От наскільки українська діаспора, вона на щось впливала, так? Наскільки вона загрожувала Радянському Союзу, так? Наскільки вона підривала якісь його, не знаю, зовнішні стани, зовнішні характеристики? Ну, бо видається так, що КДБ часом йшов поперед батька в пекло, чи ні? Ну, я би, напевно, не погодився. Ну, подивіться, радянська пропаганда творила з СРСР такий образ миролюбивої, процвітаючої країни. І тут на Заході з'являються якісь люди. Українці там спільно з поляками, з угорцями, з виходцями з країн Балтії, які виходять на демонстрації, говорять про порушення прав людини в Радянському Союзі, закликають відродити церкву, звільнити політв'язня і таке інше. Тобто це розрив шаблону. Радянська пропаганда показує, що ось ми така потужна, найдемократичніша держава в світі, а тут виходять люди і говорять про такі речі, якісь жахливі. По суті, змальовуючи Радянський Союз тоталітарним суспільством, тоталітарною державою. Тобто тут йшлося про те, що українська діаспора, так само як діаспори інших народів, по суті, підважували ось той образ Радянського Союзу. Ось, на Заході. І з тим потрібно було щось зробити. Тому КДБ активно займався цьому напрямку, щоб нейтралізувати, так би мовити, антирадянські дії діаспори. Причому там мова не тільки про демонстрації йшла, тому що якщо ми говоримо про великі діаспори, мільйонні діаспори Сполучених Штатах Америки та Канади, українські, ці люди мали доступ до влади. Вони самі були частинкою вже влади після Другої світової війни. Вони могли достукатися і впливати навіть на окремі міжнародні організації. Так? Тому що можна наводити окремі приклади, що українці були там представниками спеціальної комісії і ООН, і НАТО, представляючи США, Канаду, Федеративну Республіку Німеччину чи Велику Британію.
Тобто і українці були серед політикуму західних країн. Ось. І, власне, коли ми читаємо повідомлення КДБ на адресу перших секретарів ЦК КПРС, то зустрічаємо оцю боєм, що українці мають доступ до політичних кіл, до владних кіл західних країн, і це їх дуже бентежить. Тобто не просто там якісь демонстрації, а доступ до владних кіл. Ну так, доступ до владних кіл і водночас комунікація так з іншими діаспорними середовищами, так, чи поляків, чи євреїв. От наскільки Радянський Союз намагався маніпулювати, спекулювати цією темою міжнаціональних відносин? Бо зараз так виглядає, що Росія з українців творить антисемітів, в принципі, так, і тих людей, які там десь там розчинили Волинську різню. От наскільки Радянський Союз спекулював на тих задавнених історичних травмах? Так, безумовно, це абсолютно використовувалося. Можна згадати різні такі листи, спрямовані на рекомендації на розпалювання українсько-польської конфлікту в діаспорі, з одного боку, з другого боку, розпалювання протиріч між українцями і євреями. Ось. Ну, було таке формулювання, що там українські буржуазні націоналісти увійшли в союз з сіоністами на Заході. Значить, треба було цей союз, умовно кажучи, порушити. Вони це успішно робили. Особливо це простежується з початку 1970-х років, коли засоби масової інформації західних країн починають вкидати інформацію про те, що серед іммігрантів в країнах Заходу, США, Канади, є колишні нацистські злочинці. То українці, там, балтійці, угорці, інші народи – це злочинці. Тобто і Радянський Союз, з одного боку, кидає пропагандистські такі речі, з другого боку, надсилає єврейським різним організаціям інформацію про те, що ось там справді українці – злочинці нацистські, не просто колаборанти, так і злочинці. Ось. І вони були зацікавлені в тому, щоб максимально погіршити взаємини між українцями і євреями. До речі, на Заході, ті ж Канаді, США, навіть можна говорити про те, що в окремі періоди складався повний такий консенсус антирадянський. Але от з 70-х років, коли починаються такі вкиди, на зразок, що Богдан Хмельницький ледь там не перший Гітлер, який винищував євреїв, так. Петлюрі, звичайно, діставалося за так звані антиєврейські погроми і тому подібне. Ось, такі вкиди були. Стосовно польсько-українських відносин, можна згадати справу Дмитра Куп'яка. Це колишній співробітник Служби безпеки ОУН, який опинився в еміграції в Канаді. І радянська сторона намагалася достукатися до Отави, щоб Отава видала цього емігранта. Канада кілька разів відмовляла, і тоді Радянський Союз починає таку інформаційну кампанію проти Дмитра Куп'яка і інших людей. Проводиться судовий процес. По другому колу судять людей, які в роки Другої світової війни були в боївці Куп'яка в Красному Львівської області в будинку залізничника, відбувається цей судовий процес по другому колу, де люди отримують реальні терміни ув'язнення. Ось. І робиться вкид, що боївка Куп'яка в роки Другої світової війни спалила село Адаме, де переважало польське населення. І йде інструкція, що оце потрібно використати для того, щоб пересварити українців і поляків за океаном. Це як один із прикладів. Тобто максимально працювали на те, щоб погіршити стосунки. Хоча були справді тверезі голови. Наприклад, це такий як Яків Суслинський в Канаді, який, по суті, очолював цей комітет українсько-єврейського порозуміння. Тобто і євреї прекрасно розуміли, що за тим стоїть також. От ви згадали про воєнних злочинців, так, і мені відразу нагадку спав серіал Нетфліксу, нещодавні років 2 тому він з'явився.
який описує Івана Домінюка, так описує його в максимально нейтральному тоні, так, але показує ситуацію, коли живе собі чоловік, так, український мігрант, очевидь, який 20, 30, 40 років працює на якомусь підприємстві, тут раз хоп, його витягують і кажуть, що він нацистський злочинець. І тут питання два. От наскільки практика пошуку нацистських злочинців вона була типовою, так, наскільки вона була масовою врешті? І друге питання, не менш важливе, а як до цього приклався Радянський Союз? Бо в прикладі з Домініком ми знаємо, що там один з аргументів було якийсь архівний документ, який десь там знайшовся в архівах Союзу, потім він виявився не дуже правдивим, але все ж, так, він був аргументом. Добре, дякую за запитання. Воно важливе, воно не просто важливе, воно десь навіть дражливе. Тому що воно зачіпає дуже багато таких моментів, ось, які десь не зовсім на поверхні, так би мовити. Ну, напевно, почнімо з того, що, знову ж таки, повернемося до початку 70-х років, коли в заокеанській пресі з'являються періодично публікації про те, що тут у вас живуть злочинці. Ось. Причому з'являється не просто в пресі, контрольованій лівими комуністами, а здавалося б, таких загальнодержавних виданнях. Ну, наприклад, як «Торонто Стар». Правда, потім можна буде довідатися, що «Торонто Стар» переживало певні клопоти, проблеми фінансові. Ну, і, скажімо так, їм допомагало, умовно кажучи, в лапках, коли це було потрібно. І такі публікації з'являлися. І дійшло до того, що до початку 80-х років від фрази «купка злочинців» вже фігурували цифри тисячі злочинців. Нацистських злочинців проживають за океаном. Зрозуміло, що це викликало десь стурбованість урядів чи Сполучених Штатів Америки чи Канади. Почалося все з Сполучених Штатів Америки, де була створена спеціальна комісія, яка досліджувала, а чи справді тут злочинці такі проживають і тому подібне. Потім війшли до Канади. В Канаді у 1985 році була створена так звана комісія Дешена, Жюля Дешена, відомого на той час і потім правника. Жюль Дешен в 90-ті роки буде суддею по колишній Єгославії, так, по злочинах, які там творилися. І ось комісія Дешена, яка працювала до 87-го року, вивчала досвід американський, вивчала досвід Нюрнбергського процесу. І там були задіяні і юристи, і історики, і, власне, слідчі, які складали списки на основі тих повідомлень газетних. До формування списків доклався і центр Симона Візенталя. Симон Візенталь, який мав реноме мисливця за злочинцями, так би мовити. До формування тих списків доклався і Радянський Союз. Правда, від Радянського Союзу це чекали значно більше, умовно кажучи, доказової бази. Але Радянський Союз тягнув, ніяк тої доказової бази не надавав. Зрештою, комісія Дешена запропонувала, чи не поїхати нам Радянський Союз, йшлося, зокрема, про місто Львів, де могли бути переслуховування тих свідків, які би свідчили проти вже громадян Канади чи Сполучених Штатів Америки. І закінчилося все нічим, фактично, що могло свідчити про те, що Радянський Союз не має достатньої доказової бази. А розійшлися сторони навколо положення все-таки, за чиїм законодавством мають відбуватися допити свідків. За канадським чи за радянським. Відповідно, канадійці казали, це наша справа, так би мовити, ми будемо використовувати наше законодавство, нам потрібен відеозапис, нам потрібні незалежні перекладачі. Радянський Союз, радянська сторона погоджувалась там на незалежних перекладачів запис, але казали, що оскільки це допити будуть на території Радянського Союзу, все має відбуватися за радянським процесуальним законодавством. Тобто сторони не зійшлися. Тут риторичне питання. Якщо б Радянський Союз мав ці докази, очевидно, що він би передав.
Ну так, тут взагалі риторичне, а може і ні, запитання. От цей пошук військових злочинців, так, нацистських колаборантів, які активізовуються в 70-х, 80-х роках. От наскільки це була природня річ, яка там стосувалася західних суспільств, це все ж таки Радянський Союз десь тут свою руку запхав і ці процеси ініціював, так, а вже не лишався походом. От якраз в середині 80-х років починається проведення спеціальної операції КДБ, відомої як «Відплата», «Возмездие». Ця операція почалася в Сполучених Штатів Америки, і зважаючи на її успішність, оскільки вона викликала резонанс, в першу чергу в засобах масової інформації. Ну, засоби масової інформації, західних країн, щоб ми розуміли, ну, вони, так би мовити, в той час куплялися на якісь такі, ну, цікавинки своєрідні, так, і тут ще, так би мовити, смаженим запахло, ось треба розкрутити ту тему, провести розслідування. Не дуже так вникаючи в суть, а що там за тим стоїть. Ось, тобто спрацював цей момент. Ну і, власне, ця операція «Відплата». Як вона проводилася? Проводилася таким чином, що, перше, на Захід пересилалася потрібна інформація. В Радянському Союзі публікують книжечки на зразок їхнє ремесло вбивство, на вашій вулиці живуть злочинці і тому подібне. Це все перекладається англійською мовою, воно розповсюджується через посольства в Вашингтоні, в Отаві, або ж продається за такі, ну, невеличкі суми, наприклад, $1. Так. Тобто такі речі. Далі. Друге, знімаються фільми, документальні фільми, будь-то документальні фільми, звичайно, з певними фальсифікаціями, підтасуваннями. І через різні товариства так званої дружби з певними країнами пересилаються на Захід. Тобто таким чином. Далі. Працюють через своїх агентів в різних політичних силах, так, в органах влади, намагаються протиснути, так би мовити, потребу розслідувань, позбавлення громадянства і видачі радянській стороні. Ось. І постійно керівники КДБ звітують першим секретарям. Якщо ми говоримо про українську РСР, тодішнього, це звіти керівника Степана Мухи, який постійно Щербицькому звітує. Так, тут цього ми досягли, тут викликали резонанс, а тут виступив сенатор такий-то, оголосив промову, яка вигідна нам. От. Тобто таким чином кидаються, так би мовити, дрова в вогонь, і ця операція діє всередині 80-х років. Тобто Радянський Союз цілком причетний до того, що робилося з пошуком так званих військових злочинців, але, як ми знаємо, воно десь все зійшло на нівець, якщо не рахувати там справи Домінюка чи якихось окремих інших справ. Тому що, якщо говоримо про загальну кількість людей, звинувачених в військових злочинах, то із близько 1000 осіб тільки по 40 підтвердилися певні звинувачення, і по них проводилися подальші розслідування. Але реально до судових розглядів дійшло лише декілька справ, причому не всі з них українці. А доказова база була дуже, знаєте, такою натягнутою, насправді. Тому що звіт комісії Дешена майже на 1000 сторінках, він вільно доступний, можна його прочитати. То, наприклад, звинувачення, що на хуторі живуть двоє осіб з німецьким прізвищем, продають якісь старі європейські меблі, тримають великого чорного собаку, ймовірно, вони нацистські злочинці. Або ось там мій сусід злочинець. Поліція досліджує. Так ж, в роки Другої світової війни він мав 6 рочків, які він міг бути злочинним. І тому подібне. І воно все так розбивалося. Netflix тут вдало вловив атмосферу цього всього. Дійсно, так він серіал про Домініка назвав «Диявол по сусідству». Так, мовляв, ніби сусіда, ніби диявол, а ти його не знаєш. Але тут інше питання. Зрозуміло, що це все спрямовувалося проти української діаспори як політичного інструменту, так, впливу на Заході, який викривав
реальність Радянського Союзу. От наскільки українська діаспора давала собі з тим раду? От ці всі процеси, так? От наскільки вони впливали, наскільки українці сварилися врешті? Наскільки українці сварилися з євреями чи поляками внаслідок тих всіх операцій? Дякую за запитання. Ну, відверто кажучи, стосунки українсько-єврейські на тлі оцих пошуків військових злочинців дещо загострилися і дещо охололи насправді за океаном. Українсько-польські стосунки меншої. Українсько-єврейські охололи, але потім вони нормалізувались, так би мовити. От. Стосовно того, якщо продовжувати цю тему, то потрібно звернути увагу, що українці не діяли спільно з іммігрантами з інших країн. Вони захищали своє добре ім'я. От було кинуто гасло «Захистити добре ім'я українців». Через судові процеси починається спростування публікацій. Судові позови до окремих газет, причому українці вигравали. Так, і судові позови, тому що не було доказів звинувачення тої чи іншої людини чи групи людей. Українці згуртувалися. Дивним чином ось цей виклик, насправді він згуртував українців. Забули якоюсь мірою, що є там умовні мельниківці, бандерівці, огаверівці, гетьманці і таке інше. На порядку денному постало питання не просто захисту когось конкретного емігранта, а захист доброго імені українців. І воно десь працювало. Тому можемо говорити, що ця операція «Відплата», яку проводило КДБ у 80-х роках, вона з одного боку частково себе виправдала, тому що і досягла результатів, тому що було підважене добре ім'я українців, а з другого боку воно, ця операція призвела до консолідації української громади. Україна, де ця операція... Відомо, що одним з таких дієвих політичних інструментів для діаспори української США, що Канада, так було висловлення там Голодомор, дарма Канада визнала Голодомор вже пізніше. Ось, і зрозуміло, що ця тема була вкрай незручна для Радянського Союзу. І як радянські спецслужби намагалися собі дати з тим раду, і як намагалися оцю візію українців про Голодомор переінакшити, показати, що не все так однозначно і тому подібне? Насправді на Заході, зокрема за океаном, про Голодомор говорили. Про Голодомор говорили завжди. Якраз оця повоєнна імміграція, це були представники не тільки з Галичини, але й почасти з Дніпрянської України, хай їх там був невеликий відсоток, але вони привезли цю інформацію, ті розповіді про Голодомор і тому подібне. На Заході постійно говорили про український Голодомор, навіть можна згадати батька геноцидної теорії Рафаела Лемкіна, котрий одним з перших в 1953 році в Нью-Йорку виступив із знаменитою своєю промовою, де зазначив, що сталінська політика супроти українців – це геноцид. І Голодомор як складова цього геноциду. Ось. І коли українці в діаспорі збиралися відзначати скорботну дату 50 років з часу Голодомору, це припадало на 1982-83 роки, Радянський Союз теж, так би мовити, стурбувався тим, що відбувалося. З одного боку, конференції наукові, так, ще десь могли стерпіти. Могли десь стерпіти, що там знімають фільм про Голодомор, жнива розпач, жнива скорботи. Ось, ще могли стерпіти. Але вже коли в Сполучених Штатах Америки твориться спеціальна комісія, тобто на конгресовому рівні, залучені представники владних кіл, з одного боку, а паралельно поруч в Канаді заангажовується до цієї справи прем'єр-міністр Канади Брайан Малруні, який відвідує заходи українців, присвячені Голодомору і тому подібне. Це було сигналом до того, що потрібно щось діяти. Як діяти? Показати, що ніякого Голодомору не було. Спростувати. І починаються вкиди. Дуже різноманітні абсолютно. Вони, ця операція відома як операція Фарисеї.
вона була спрямована на те, щоб дискредитувати повідомлення української діаспори про Голодомор 32-33 років. І якраз на той час відбувається проведення цієї інформації, починають писати різні псевдонаукові речі, які перекладаються, передаються, пересилаються за кордон, це з одного боку. З другого боку, починається дискредитація тих політиків, які намагаються просувати ідею Голодомору. Тому що українці не просто інформували західну громадськість, що таке явище відбулося, геноцид українців, період 1932-33 року. Вони звертаються до Організації Об'єднаних Націй. Вони звертаються до урядів багатьох країн. Оце, звісно, не подобалося радянській стороні, і вона намагалась максимально цьому запобігати. Ну, такі приклади. Наприклад, вчепилися у фільм «Жнива розпачу». Справді, режисери, там Юрій Логовий і інші, хто знімали цей фільм, допустилися декілька помилок технічних. Наприклад, використали кадри з голоду 1921 року на Поволжі і подали це як голод 32-33 років. Відповідно, розкручується теза, що це все фальсифікація. Так, справді, режисери помилилися, буває. Але це дало підстави КДБ говорити, що весь фільм фальсифікація. Ну, це не так. Так, тому що там опитані свідки, там багато дуже важливої інформації. От по цьому було. Причому справа заперечення Голодомору на Заході, вона здійснювалася через посольство, через радянське посольство. Можна згадати таке знакове прізвище, як Яковлєв, Олександр Яковлєв, посол Радянського Союзу в Канаді, який буде одним з батьків Горбачовської перебудови, і в нас про нього таке десь сприйняття, можливо, воно викривлене, що це там ліберал, демократ і тому подібне. Справді, якщо прочитати і довідатися з звітів КДБ, чим займався Яковлєв, як він працював, так і мовити. Ну, тут ніякий ні ліберал, ніякий ні демократ перед нами постає абсолютно. Ось, тобто на найвищому рівні це все проводилося і було спрямовано на те, щоб заперечити ось явище голоду. Але не вдалося. Тут цікаво, бо ми говоримо фактично зараз про 80-ті роки, це, умовно кажучи, наше покоління, покоління більшості, напевно, що наших слухачів. І ну, ці речі начебто далекі так від нас і водночас близькі. Але тут який нюанс, дуже цікавий нюанс. Бо ми, коли переважно говоримо про радянські спецслужби, про їх якусь каральну чи репресивну діяльність, ми дуже часто уникаємо прізвищ, так, хто це робив, хто врешті пішов на співпрацю. І якщо говорити в контексті діаспори, так, чи багато людей пішло на співпрацю з радянськими спецслужбами, особливо там в 80-х роках, коли там вже Радянський Союз на ладан дихав? Дякую за запитання. Знаєте, якось так буває, що завжди знайдуться люди, які готові співпрацювати з ворогом проти своєї громади і таке інше. Вони були, так? Якщо ми говоримо про кількість, ну навряд чи ми можемо говорити, що це багато було, але багато й не треба було. Для чого потрібні були агенти КДБ, середовище української діаспори? Причому в різних організаціях, найбільш націоналістичних, так би мовити, і лівих, само собою, ось всюди були ці агенти. Причому, якщо ми ще раз згадуємо про ліві організації, то не дуже в Москві довіряли їм. Бо коли вони приїжджали в Радянський Союз, то за тими агентами прикріплялися ще свої агенти, щоб стежити, так би мовити, щоб вони чогось зайвого не сказали, якщо скажуть, то що скажуть, щоб використати потім проти них. Як правило, це справді було просякнуто все діаспорне середовище, на жаль, так? Десь більше чи менше. Стосовно прізвищ, питання абсолютно делікатне, ми не маємо ще повної інформації про тому, хто, як, що, десь можемо здогадуватися. В основному оперуємо псевдами позивними. Так? І якщо читати повідомлення
інформаційні повідомлення Комітету державної безпеки. В основному це якраз позивні. Там Сава зустрівся з тим-то і з тим-то. Нечепоренко відряджений провести таку-то роботу з еміграцією. Там зустрілися з тим-то і тим-то. Тобто, як правило, це псевдо. Повторюсь, окремі можна встановлювати. Ну, я думаю, що до того, звичайно, ми ще прийдемо, щоб предметно говорити. Та й я собі просто нагадую ту ситуацію до того. Володимир Більшак, дослідник центру визвольних змагань, от буквально десь півроку чи рік тому опублікував досьє, так, з архіву СБУ. І там теж фігурував позивний, але там якось можна було впізнати ту людину, і її впізнали. Врешті-решт, вона вже померла була, так? Але всі були дуже в такому великому шокові. І як така людина з діаспори, і як вона могла бути агентом КГБ? Тобто, тут знову ж таки, все ж таки агентура КГБ працювала дуже добре, і не відразу було її розпізнати. Пане Руслане, тут знову ж таки ще одне таке запитання. От ми маємо заокеанські українці, ми маємо якісь певні їхні політичні інтенції, і ми маємо певний вплив на політичні середовища, чи США, чи Канади. От наскільки він був вагомий, так? Бо коли ми говоримо про Канаду, то очевидно українці, нам собі зразу згадується і там сенатор Юзик, і прем'єр-міністр Гнатишин. А наскільки українці Канади, вони мали вплив на політику Канади, і в принципі, наскільки українці Канади, вони мали вплив на політику Канади щодо Радянського Союзу? Дякую за запитання. Безумовно, вплив мали. Знову ж таки, якщо дивимося в хронологічному розрізі, цей вплив, скажімо, в 40-50-ті роки був менше. В 60-70-ті роки це суттєво більший вплив. Тому що українці обираються депутатами Палати представників. Як правило, це кільканадцять українців, може мова бути трошки менше, до 10, але знову ж таки це відчутний голос. Так. Українці представлені в Сенаті Канади, українці є в федеральному уряді Канади. Ось. І їхній голос чути. Їхній голос чути було, зокрема, через те, що відносно населення Канади невелике. І мільйон українців, скажімо, там на 25 мільйонів, якщо ми говоримо про ті часи, так, 60-ті, 70-ті роки чи 80-ті, це чутно. Відповідно, мільйон українців в Сполучених Штатах Америки – трошки більше мільйона українців, там на кількасот мільйонів населення, на 200 мільйонів населення, відповідно, цей голос менше чути, хоча він був. Так? І українці теж багато чого досягли в Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, фактично, ну, направду, не зустрічалося мені українського високопосадовця, який би не захищав інтереси, власне, співвітчизників України. А як бути з комісією Дашена, так? Очевидно, ми вже про неї сьогодні говорили, так? Це комісія, коли, знову ж таки, дуже багатьох людей звинувачували в колаборації з нацистами. І для нас оця колаборація з нацистами – це така дуже дражлива тема, бо Росія дуже сильно спекулює на цій темі. Так, я не говорю про українську повстанську армію. Ну, що, в принципі, нонсенс, так, і історичне розуміння, що УПА не колаборувала з нацистами. А от питання дивізії Галичина, бо дуже багато дивізійників, вони опинилися спершу в Англії, пізніше в Канаді, і жили собі спокійно, як Іван Демянюк, аж допоки хтось там не вирішив назвати їх нацистськими колаборантами. І зараз, от коли ми говоримо про дивізію зброї СС Галичина, то ми покликаємося на комісію Дешена як такий, ну, скажімо так, юридичний висновок, що все гаразд. От наскільки комісія Дешена ретельно розслідувала цю справу, і наскільки завдяки комісії Дешена ми можемо називати чи окреслювати якось інакше вояків дивізії Галичина? Ну, перша ремарка така стосовно того, що там росіяни собі думають, як вони трактують. Ну, як історик скажу, можете перевірити.
росіяни найбільші колабораціоністи. Найбільше колаборували в роки Другої світової війни. І кількісно це дуже легко довести порівняно із іншими колабораціонізмами, так би мовити. Ну, тут навіть порівнювати важко. Ну так, бо у нас як здає, коли говориш колабораціоніст, Німеччина зразу українець виходить на перший план, вишиванці. Найбільші колабораціоністи, на жаль, росіяни, починаючи від РОА, російської освободительної армії Власова, закінчуючи дрібнішими утвореннями, це сотні тисяч росіян перейшли через ті військові організації. Повертаючись до дивізії Waffen SS Галичина, коли дивізія була розбита під Бродами в липні 1944 року, частина влилася в лави Української повстанської армії, залишилася тут в краї, частина була перекинута на захід. Ну і коли вже війна закінчувалася, близько 10 тисяч дивізійників здалися в полон союзникам в районі австрійського Граца. Тоді це вже була не дивізія Waffen SS Галичина, а перша Українська національна армія, вони так себе перейменували. І далі почався те, що називали так званий скринінг, тобто перевірка, фільтрація свого роду. І вона була дуже серйозна, насправді, з боку британців. І дуже цікаві ось повідомлення вони залишають, що вони спілкувалися з тими дивізійниками, з тими людьми і фіксували наступні речі, що ці люди не заражені нацистською ідеологією. Один з ключових моментів. Ці люди вірили, що з допомогою Третього Райху їм вдасться протистояти іншому тоталітарному монстру Радянському Союзу. Так, був час, можливість така, так би мовити. І третій момент, ці люди не скоїли злочинів проти нас, британців, проти американців. Тобто вони чисті, так би мовити. І ці, власне, британські звіти по скринінгу потім будуть слугувати одним із таких важливих документів для комісії Дешена. І не тільки це, комісія Дешена буде давати запити в німецькі органи влади, так, вони будуть мати архіви. Дуже скрупульозна робота була проведена. Ось, тобто, ну, не довіряти цим людям, в принципі, немає підстав, як таких. От. Тобто, справді, комісія Дешена провела величезну роботу і вона засвідчила, що так, українці десь повірили. Певною мірою це колабораціонізм. Хоча, з іншого боку, а що таке колабораціонізм? Колабораціонізм – це коли колаборують люди, які мають власну державу, і вони виступають проти тої держави. Чи мали українці власну державу? Питання відкрите. А те, що там чи в лавах Вермахту, чи допоміжні з'єднання, які були в Третьому Райсі, були і бельгійці, і голландці, і норвежці, і французи масово. Так що питання таке. А тут бачите, знову ж таки, дуже цікаве питання от доведення цих доказів. Я не знаю, можливо, ви більш достеменно знаєте справу Деменюка, до якого я повертаюся вкотре. Ну, для мене це просто якийсь такий образ із Нетфліксу, із історичних реалій, образ недосказаності, бо ніхто не каже, що Деменюк злочинець. Але чи він був злочинець? О, наскільки цю провину можна довести? От, приклад Деменюка. Це більше тут піару, насправді, навколо самого процесу. А де вина? І чи, ну, це іде рука Радянського Союзу? Бо, знову ж таки, це дуже таке хитре і хитромудре переплетіння тих всіх речей. Бачите, знову ж таки, за кадебіською термінологією, за тим вченням, неважливо, щоб були докази, важливо, так би мовити, закрутити процес. Нехай воно крутиться, відбувається, це все, а докази це вже так мовити, другорядне. Ось, бо справді на такі речі посилалися. Ну, справа Деменюка десь стала таким ось тим знаменом боротьби з військовими злочинцями українськими. Так? Ось, і справді, ну, довести чи спростувати дуже складно. Ми не маємо достатньої кількості документів, щоб сказати так, а не інакше. Свідчення, людські свідчення, так, вони можуть хибувати. Звичайно, є, які можуть бути прогали в пам'яті, можуть бути певні перекручення, людини властиво помилятися, і, власне, суб'єктивні свідчення
а напевно не є тим вичерпним джерелом, щоб можна було когось там звинувачувати. Будьте певні, якщо би проти Домінюка чи когось іншого були достатні докази, вони би були доведені в суді. Ну так, то це дуже цікава ситуація, бо фактично Домінюк і його ця справа, це якась така, знаєте, обернена сторона презумпції про невинуватість, так? Він наче мав будувати свою невинуватість, так? Хоча насправді було звичайно трішки інакше, це заплутана справа абсолютно. Пане Руслане, от дивлячись на тодішні реалії, дивлячись на сучасні реалії, чи ми можемо говорити, що ФСБ зараз на Заході працює як КГБ років 20, 30, 40 тому? Можемо казати, але з тим уточненням, що методи відточеніші ФСБ. Все-таки з'явилися нові можливості, нові технології, які дозволяють маніпулювати західним суспільством. Ну, можливо, слухачів ще відіслати до праці Юрія Безменова. Це такий кадебійський офіцер, котрий втік на Захід і, власне, чи не вперше показав, як КДБ працює з західною аудиторією. Так, коли воно все розкладене по поличках, і це не одномоментний акт, не одномоментне можливість впливати на людей, а воно розтягнути на десятиліття. Абсолютно. Є певні етапи, 4 етапи Юрій Безменов виділяє. Ось кого цікавить, то може, власне, подивитися. І це якраз суть сьогодення. Це утворює сьогодення. А справді ФСБ є продовжувачем традицій в лапках КДБ і успішно чи менш успішно продовжують. Так, і тут на Сигнелеція підкреслюю, знову ж таки, це говорю не раз, що ми не можемо недооцінювати ворога, не можемо ховати голову в пісок, як старалися сказати, ну, мовляв, це вони орки, ФСБ, що вони там можуть робити, подібне. Насправді вплив він є відчутний, так, і ми маємо розуміти, що навіть історично, так, оцей вплив ще не до кінця вивчений, але ми маємо його знати, бо, знову ж таки, я не знаю, як методи, але мета однакова. Мета однакова. Мета, це... і, перепрошую, Віталію, і багато агентів законсервованих перейшло, так би мовити, в спадок від КДБ до ФСБ, який вони нині використовують. Ну, пане Руслане, це вже справа не нас, це справа вже спецслужб українських, ще не тільки українських. А вам я дякую за дуже цікаву, за дуже таку абсолютно несподівану тему, так, яку ми сьогодні, сподіваюся, розкрили. І показали, що не все так просто навіть на Заході. І Росія не спить, але щоб ми не спали. Дякую вам дуже. Дякую, переможемо, дякую. Переможемо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.